Подожди, это мы уже на Сумскую вышли или как? Да. Выезжаем на Сумскую. Так, мы выезжаем на улицу Сумску с тем, чтобы проехать и подивитися. Що відбувається зараз на вулиці Сумській, на центральних площах міста Харкова. З вами Спільно ТВ. Сьогодні зранку в 10-й годині ми приїхали в Харків для того, щоб подивитися і зазняти можливий мітинг на підтримку євроінтеграції. Боря, центральних площ Харкова, на жаль, я не знаю, як вона називається. Тут ситуація. Стоїть новорічний ярмарок, ялинка. Тобто вона повністю перекрита спорудами, скажімо, там, розважально-торгівельного. Так, ось зараз у нас починається, тут ми бачимо зліва і справа прапори партії регіонів, і люди стоять з плакатами і з транспарантами. Вони блокують партії. Вони блокують можливі місця, де можуть проходити мітинги опозиції, опозиційних сил на підтримку євроінтеграції. Вони блокують всі можливі, я так розумію, місця, де можуть проходити ці мітинги. В плакатах написано: фашизм не пройдет, мы за стабильность и спокойствие. Евромайдану нет до спокойной жизни. Хочешь на Майдан, вали за окружную. Мы гордимся президентом Януковичем. Это написано на плакатах. Вот, все нормально. Ну, вот именно тебе можно. Покажи вот это. Именно тебе можно. Тут проходить, це площа, де стоїть пам'ятник Шевченкові. Тут проходить, очевидно, тут стоїть сцена. Тут стоїть сцена і мітинг проходить. Покажи, що їм можна мітинги, людям не можна. А чого ти повернули? Їх мітинг показати. Я не розумію, взагалі.